Це кошмар, сколько вийшов. Чого вас так мало? Мало, чоловік 35, да. Я забулася, скільки нас було? 54, а то померли. Ну, короче, десь 40 ще. Синочки. Спасибо. Ну, поки що ви такі будьте, тому що ця ситуація якби. А вони можуть на відході трохи стріляти сюди, поэтому. Нічого. Вже більше терпіли.